П'яного полтавського безробітного ловив цілий відділок поліції. Чоловік випив з другом оковитої і скористався залишеним авто. Я приїхав до друга, випив, він пішов спати. Машина стояла під двором. Я сів і поїхав. На дорозі машина надто різко рухається. Авто не зупиняє навіть поліція. На сигнал поліцейського «Остановіться» автомобіль ніяк не відреагував. И начал скрываться от сотрудников полиции. Сотрудники полиции продолжили преследование данного автомобиля. Під час гонитви за порушником кількість переслідувачів росте просто на очах. По тревоге был поднят весь личный состав отдела полиции Семеновского района, и в последующем автомобиль был задержан. Показову гонку цілим відділком фільмують. Угонщик з переляку прямо на камеру таранить поліцейське авто. Увидел работника милиции. Не остановился, они останавливали меня, я не остановился. Убежал, ну, уехал. Потом не останавливался, ударился в их машину и меня арестовали. Затриманий зараз у поліції. Угонщику 19 років. Він місцевий житель, безробітний і раніше судимий за аналогічні злочини. Розбиті автомобілі на штрафмайданчику. Внаслідок їхнього зіткнення ніхто не постраждав.